банки, банкіри, фінансисти надають перевагу більш витонченому мистецтву. Вам не здається так? Ну, там, ні, мені так не здається, бо витонченіше вже за оперету не може бути. Серйозно? 100%. Це така чарівлива жінка, від якої ти не можеш відчепитися вже. Це якщо вже закохався, то вже любов. Скільки років назад ви причепилися до цієї жінки? З 2004 року. Ну і як вам? Так, так. Ну нічого. Ми один одного задовільняємо, все нормально. Слава Богу, дуже добрий у нас роман, і я хотів би, щоб він продовжувався далі.